На три дні Гриців став своєрідною майстернею. Ідея ділитись своїм досвідом спроб, успіхів та помилок приїхали експерти та керівники громад з різних куточків України. Кажуть, хочуть нові знання перейняти і спільні негаразди проаналізувати. І теоретичні розробки маємо, і тепер на практиці супроводжуємо процес об'єднання трьох громад у Львівській області. Відповідно, побачити якісь нові методи, розкрити очі на деякі процеси, як знайти інші способи, як можна наповнювати бюджет, як розвивати стратегічну громаду. Проект «Разом будуємо спроможну громаду» розпочався ще наприкінці минулого року. Наталя Гнатюк, організатор програми, запевняє, головне – це створити всеукраїнську мережу справжніх фахівців, зацікавлених у якісних змінах. Триденний тренінг-майстерня, можна сказати, для проекту це ключова подія, тому що з'їхалися представники всіх трьох громад, плюс ми знаходимося в Грицеві. Гриців зараз грає роль наочного посібника. Метою нашого проєкту є якраз сформувати отой алгоритм об'єднання, який буде найбільш органічним. Як розбудовувати громаду, пані Наталя знає не з чуток, бо працювати над розвитком рідного Грицева почала ще у 98-му році. Тож майже за 20 років успіхів і помилок готова допомагати та ділитися досвідом із колегами з інших областей. Ідея цього проєкту – це розробка онлайн-курсу, який би допомагав громадам об'єднуватися. В основному він спрямований на сільські громади. І не просто буде онлайн-курс, а буде зв'язок з цими громадами. Саме головне, що він буде базований на реальному досвіді громад Львівської області, Одеської, Хмельницької, Донецької. Тобто є досвід, є люди, живі люди, які в селах це вже зробили. Ефективне управління та стратегічне планування – головним засадам успішного розвитку громади учасників семінару навчає тренер з досвідом. Гості зі столиці Наталя Литвинова. Другий день присвячений саме економічному розвитку. Говоримо про наповнення бюджету, про розвиток підприємництва в сільських громадах. Будемо говорити про стратегічне планування. Ось, і після того, як всі наші учасники і учасниці повернуться додому, які мають зробити кроки для того, щоб все ж таки інтегрувати от наше навчання вже в свій конкретний досвід. Фінансування, що надходитиме в об'єднані територіальні громади, достатнє, запевняють і експерти, і самі представники громад. Проблема номер один – брак кваліфікованих кадрів. Останні роки кваліфіковані кадри старались виїхати де краще. Ось тому треба цим громадам новим десь серйозно збратися за кадрове питання. Ну, що ми можемо говорити, якщо у нас депутат Верховної Ради офіційно нібито отримує 6 тисяч гривень там, чи 7. Тобто тут психологічно важко собі уявити, що хороший юрист може коштувати 20 тисяч гривень. Так? Ось. А їх треба платити. Надія Куриляк, Максим Захарченко із Шепетівського району для інформаційного випуску.